за день. Такі речі не робляться ніколи в житті, ще незнайомими людьми. От ви би зараз з незнайомою людиною спілкувалися на якійсь сторони, ви привіталися і пішли далі. Може би з незнайомою людиною не привіталися, а я цих людей не знав в очі. Ні, просто питання було, що робити студентам. Чекайте, чекайте, це була перша половина питання. Друга половина питання. Що робити студентами? Це питання до тих людей, я вам скажу. Я дивився прес-конференцію пана Каспрука, який сказав, який по Фрейду мовився, що Народний фронт використав студентів вкотре. Тому я не хочу зараз, як казав, що ні фамілії не називаю, нікого не ображаю сьогодні. Але була така ситуація. Тобто через студентів зробили собі рейтинг і зробили собі ситуацію. І я повернуся знову ж таки до першочерговості. В мене на окрузі було 3 дільниці. Навіть якщо б там йшла мова про 30 голосів, 40, 10, 8, це буде окрема прес-конференція, бо сьогодні дуже багато питань, і я не хочу вас затримувати. Але вам скажу, що мені, якщо викинути 2 дільниці, мені одної дільниці тої, де студентів практично немає, там 315 голосів, мені б їх хватало.